місто вітрів. Ще з давніх часів так охрестили Сколи, один з історичних центрів Бойківщини, серед величних Карпат. Невелике містечко стоїть на річці Опір та сьогодні належить до Стрийського району Львівської області. Кожного року через Сколи проходить великий потік туристів та мальовничі гори наповнюються життям. Проте існує й інша, непопулярна частина цього краю, куди рідко доходить пересічний мандрівник. Адже, окрім загальновідомих фактів, Сколи – це місто старовинних поховань, вікових будівель та зникаючих бойківських присілків. Походження незвичайної назви відходить корінням ще у часи давньої Русі. Після смерті київського князя Володимира Великого один з його спадкоємців, Святополк, прагнучи до влади, розв'язав криваву братовбивчу війну. І ось на цьому місці його військо нібито скололо голову Святославу, одному з його противників, що на той час князював у Турові. Тут і погребли Святослава, а околицю Сколього стали називати Святославом. На березі річки, біля сусіднього села Гребенів, і досі є насипаний курган, і на кургані тому хрест. Розкопки вже 1964 року підтвердили, що могила князя є справжньою. За довгі часи існування Сколи встигло побувати у складі різних держав, повільно вбираючи у себе частки багатьох культур. Галицько-Волинське князівство, Австрійська імперія, Польське королівство та Річ Посполита – усе це історія давнього міста. Змінювалося воно і за площею. Наприклад, у 1660 році тодішній володар Сколього Олександр Заславський заклав поряд на узвищі нове містечко, назвав його ж на свою честь – Олександрія. Але через близьке розташування назва серед людей не прижилася, його теж почали називати Сколем, та поселення злилися у єдине. Пізніше до міста приєднаються ще присілки Демня та Святослав. До сьогодні збереглися й інші народні назви, топоніми місцевостей – Гірка, Лазок, Колодка, Заріччя. А розташоване Сколе на східних Бескидах, одному з гірських масивів Карпат. На честь нього названий і природний парк – Сколівські Бескиди, що тягнеться удалечінь на довгі кілометри. Річка Опір, що омиває місто зі сходу, теж має своє славетне минуле. Раніше місцина неодноразово зазнавала нападів татар та мадярів. І згідно до легенди, коли черговий раз татарське військо зайшло до Сколівщини, гірські мешканці почали перегороджувати річку смереками та буками. Вороги намагалися подолати її вбрід, але вода почала різко підійматися, після чого потопила частину війська та змусила їх покинути місцевість. І з тої пори річка, що вчинила опір, отримала відповідну назву, а південніше, по дорозі на Закарпаття, назву отримало і село – Опорець. Проте гідрологія Сколе багата далеко не одним опором. У межах міста до річки долучається ціла низка гірських струмків, потоків – Шумляк та Дубрівка, Павлів потік, Осташів, Чудилів та ще декілька невеликих течій. Усі вони формують складну розгалужену систему та належать до басейну Дністра. Річки з кам'янистим дном та численними порогами-водоспадами досі є дуже чистими та живляться гірськими джерелами. Архітектура Сколього різна, хоча зазвичай не перевищує й 2 поверхів.
Старовинні багатоквартирні будинки тут гармонічно зливаються з не менш старими приватними спорудами. Тим не менш, пам'яток саме історичної бойківської архітектури тут вже дуже мало. Але колись давно усе місто було дерев'яним. Адже один з головних скарбів Бойківщини – ліс. Його використовували не лише для житлового будівництва, а й для господарських, промислових та громадських споруд. Одна з таких існує і сьогодні, а саме церква великомученика Пантелеймона, яка за преданнями стоїть тут з 1597 року. Однак і ця архітектура у свій час мала певні ризики. Наприклад, у 1888 році згадується, що сколи охопила велетенська пожежа, яка знищила близько третини міста. Звичайно, житлова забудова з дерева тут поширена і сьогодні. Майстровиті мешканці охоче роблять різні прибудови, бесідки, хижі. Також окрему частку споруд у центрі міста складають колишні вілли заможніх людей – магнатів. Вони побудовані за часів Австро-Угорщини місцевими панами. Адже вже на той час Сколе вирізнялося не лише розвиненою промисловістю, а й стало визначним рекреаційним центром. Ще одна з найвизначніших пам'яток знаходиться у Сколівському передмісті під назвою Демня. Це палац баронів Гредлів, закладений у 19 столітті. Сім'я єврейського походження, що контролювала місцеву промисловість, викупила палац у барона Кінського та перебудувала його у стилі необароко. Сама ж назва історичного району, де стоїть палац, Демня, походить від доменної печі, у якій місцеві майстри виплавляли залізний інструмент та скло. Сьогодні Демня – це фактично одна вулиця з розкиданими навколо будинками. З обох сторін від неї височіють могутні Бескиди. Потроху вулиця виводить за межі міста. Особливої уваги на території Сколього варті кладовища. У містечку з 6000 населенням їх існує 3 – Новеміське, Стареміське та Закинуте, древнє. Причому раніше їх було ще більше. Тут знаходився і Кіркут – єврейський цвинтар, на місці якого сьогодні встановлено меморіал. Тож найстарішим та найзагадковішим цвинтарем у Сколівому є ділянка неподалік районної лікарні та залізничного шляху. Це древнє католицьке кладовище, де ховали містян ще у період австрійського правління. По сьогодні тут неозброєним оком помітні численні поховання різних періодів 19 століття. Серед них, наприклад, могила Федора Заревича, видатного письменника та публіциста, що став засновником української літературної періодики у Галичині. Колись давно цвинтар був доглянутим, та серед насаджень проглядалися старі склепи та мармурові фігури. Але зараз ледве помітні у заростях та обвиті лозами плити щезають кудись у сиву давнину. Деякі вже повалені та загрузнувши у землю, деякі приховані серед непрохідного гілля. Друге за віком кладовище знаходиться трохи далі та умивається невеликим струмком Осташів. Через нього на вході прокладено бетонну панель. Воно діяло на протязі усього ХХ століття, фактично з 1900 по 1998 рік. Поховання на ньому від старовинних до цілком сучасних збереглися набагато краще. А з пагорбу, де розташований цвинтар, відкривається мальовничий краєвид на місто та сусідні гори, захоплюючі та водночас дикі. Старий Сколівський цвинтар ще не встиг стати закинутим місцем. Ще живе він у пам'яті багатьох людей.
За пару сотень метрів закладений і сучасний міський цвинтар, де здійснюються новітні поховання. А легендарне місто, як і довгі роки по тому, живе своїм звичним життям та зберігає той безцінний затишок серед гір. На відміну від великих українських міст, його не назвеш краєм парканів та автомобілів. Все ж таки культурна спадщина Сколього більше тяжіє до Центральної Європи, та деякі з її атрибутів вже вкорінено на тутешніх вулицях. Саме тому Сколе і понині залишається дивовижним куточком України, з багатим минулим та надією у майбутнє. Вітер і далі обдуватиме могутні скелі, а серед лісів звучатимуть бойківські трембіти. Місто продовжить життя для багатьох поколінь.